як і закони фізики, задіяні при завуженні ходу біля ядра вогню на 44%. Це суттєво впливає на динаміку потоку, що пояснює і появу звукового ефекту – гул, і підвищення температури та швидкості потоку. Ось які фізичні принципи тут працюють. Перший – ефект Вентурі – закон збереження мас та рівня неперервності. Коли димовий потік проходить через завуження, закон збереження маси вимагає, щоб об'єм потоку зберігався. Тобто, якщо перетин труби зменшується, то швидкість потоку зростає. Щоб забезпечити той самий об'єм, це явище відоме як ефект Вентурі. Зі зростанням швидкості зменшується статичний тиск, і гази стискаються, що створює акустичні коливання. Саме ця зміна швидкості та зменшення тиску часто призводить до появи специфічного звуку – гул. Особливо, якщо потік стає турбулентним. Другий – підвищення температури згорання диму, рівняння Бернулі і принцип адіабатичного стискання. У завуженому просторі зростає тиск газів на виході, коли потік знову розширюється після проходження через завуження. Це підвищує температуру газу, оскільки при зростанні швидкості потоку підвищується кінетична енергія молекул, яка частково перетворюється в теплову енергію після розширення. Підвищення температури також стимулює інтенсивніше згорання частинок диму, оскільки багато продуктів згорання повільніше окислюється за низьких температур. Додатковий кисень з потоку з високою швидкістю інтенсивніше перемішується з димовими газами, що прискорює окислення та сприяє більш повному згоранню. Третє. Турбулентність і згорання газів. Принцип гідродинамічної нестабільності. При проходженні через вузьке місце у димоході потік може переходити від ламінарного до турбулентного. У турбулентному потоці інтенсивніше змішується кисень з димовими газами, що також сприяє повнішому згоранню. Турбулентність забезпечує кращий контакт кисню з горючими речовинами, які ще не повністю згоріли. І це значно покращує процес згорання диму, збільшуючи теплову енергію. Четверте. Акустичний резонанс. Якщо конструкція та розмір димоходу відповідають певним частотам коливань, може виникне явище резонансу. Через завуження проходить потік з високою швидкістю, і досягнувши розширеної частини, він починає розсіюватися, що може спричинити звукові хвилі. Зокрема, певна частота потоку через вузьке місце може збігатися з частотою резонансу димоходу, що викликає помітний гул. Таким чином, завуження труби підвищує швидкість і температуру димового потоку, створює гул і сприяє згоранню диму.